Динамо Андрій Шевченко, Динамо Віктор Леоненко, Динамо і Сергій Коновалов. Динамо. Отже, ви бачите, що переважна кількість гравців у складі це київські динамиці. Відразу про запасних. Олег Суслов, Юрій Сахій, Чорноморця, Олександр Євтушов, Карпати, Андрій Комин, Динамо і Геннадій Горбус, Шахтаря. Ну і тренерський склад, ви знаєте, але назву Анатолій Коньков, головний тренер. Йому допомагають Володимир Онищенко і Валерій Зуєв і начальник команди Дмитро Резнік. Вітаю вас, друзі. Цей матч коментують коментатори Сергій Савелій. Він зараз подивимо вас із складом команди України. І Олексій Семененко, я зараз вам назву, хто вийшов сьогодні у складі господарів поля. Ну, поки Сергій називав склад нашої команди, ви, очевидно, вже розібралися, що збірна України виступає сьогодні у синій формі. Їх ворота ліворуч на ваших екранах, відповідно, ворота господарів поля праворуч. Вони виступають у комбінованій формі. Зараз виконують штрафний удар із центра поля. Всі гравці на половині поля збірної України. Отже, збірна Хорватії. В воротах Дражен Ладіч, команда Кроація. Другий номер Нікола Юрчевич, казіно Астрія. Третій Роберт Ярні, Ювентус Італія. Четвертий Дубравко Павлічич, Геркулес Іспанія. П'ятий Нікола Єркан, Ов'єдо Іспанія. Шостий Славен Біліч, Карлсруе Німеччина. Сьомий Альоша Асанович, Хайдук. Восьмий Роберт Просінечки, Ов'єдо Іспанія. Дев'ятий Давор Шукер, Севілья Іспанія. Десятий капітан команди Звонімір Бобан, Мілан Італія. Одинадцятий номер Ален Бокшич, Лаціо Італія. Головний тренер команди Хорватії Мірослав Блазович, тренер-консультант Томас Івіч. І про арбітрів сьогоднішньої зустрічі. Суддя в полі Ганс Вебер, Лайсмани, арбітри на лініях Клаус, Плетенберг і Ганс Вольф. Всі судді із Німеччини. Отже, команди зіграли 4,5 хвилини. Рахунок поки що не відкритий. Ми бачимо, що перевага територіальна і ігрова на боці господарів поля. Ну, власне, треба було тільки побачити, познайомитися із складом збірної Хорватії, щоб зрозуміти, що сьогодні суперник у нашої команди надзвичайно сильний. Одна з кращих на сьогодні збірних у Європі. Зрозуміло, що нелегко буде нашим футболістам, тим паче, що у складі команди, ви бачите, і з'явилися нові гравці, які взагалі не провели більше жодного матчу за збірну України. Це, зокрема, така четвірка від 6 по 9 номери Мартинов, Мітінка, Литвинцев і Шевченко. Для них це перші матчі у складі збірної України. І цей матч перший і офіційний дебют Анатолія Дмитровича Конькова на посаді головного тренера збірної України. Звичайно, хотілося б, аби хлопці не підвели його і продемонстрували непогану стосовну гру, хоча це важко буде зробити. І от зараз може виникнути гостра атака. Віктор Леоненко, що показує арбітр. Арбітр показує, що порушення правил не було. І продовжують цього разу тепер уже контролювати м'яч футболісти збірної Хорватії. Хорвати, я бачу, діють лише у трьох в лінії захисту. Всі інші гравці – це гравці лінії атаки і півзахисту. І зараз ми бачимо, як великими силами господарі поля атакують. На лівому фланзі з м'ячем Роберт Ярні. Дуже технічний футболіст, швидкий. Один з кращих гравців італійської Ювентуса Роберт Ярні. Зараз оці на ваших екранах під третім номером. Швидко волиння цю гру господарі. Хороша комбінація. І з м'ячем був уже Альоша Останович. Стрімко увійшов штрафний майданчик нашої команди. І хорвати одержали право на перший кутовий сьогоднішній зустрічі. Роберт Просінечки з лівого флангу виконує удар. І крім Віктора Леоненка, всі гравці нашої команди у своєму штрафному майданчику. Будемо вважати, що це перший небезпечний момент. Вирішили розіграти господарі м'яч кутового. І от помилка при передачі. Тепер наша команда веде м'яч із-за бокової. Так, зрозуміло, що несподівана така помилка щойно була у таких досвідчених футболістів збірної Хорватії, які виступають в таких солідних зарубіжних клубах. Тож це, напевно, підтверджує, що і вони хвилюються, незважаючи на те, що вони виступають на своєму рідному стадіоні. І підтримка трибуни, тим паче маючи, як кажуть, за плечима такий солідний очковий запас, 9 очок із 9 можливих. Наші хлопці перетримали м'яч на своїй половині поля. І знову атака збірної Хорватії.
небезпечний удар. Виголовок Дубравко Павелівський, який підключився до атаки. І ще один футболіст, що вже разом справа флангу будуть виконувати господарі поля. Ну, дійсно, хвилюються не тільки наші молоді хлопці. Сергій Ковалів вам казав, тільки у нас сьогодні дебютантів, тільки у стартовому складі одразу четверо. Мартина Мізин, Калюцин, Сергій Шевченко. Але, певно, хвилюються на старті матчу і досвідчені хорвати. Зараз вони виконують кутовий, цього разу вже не розігрується, бачите. Вийшов із воріт закриття, пішли назад повернутися. Не став боротися за м'яч. Там наші знову видали м'яч за бокову. Ну, треба стримати наші команді оці перші атаки. Закінці бурхливі у виконанні господарів поля. Це стосується не тільки збірної Хорватії. Господарі одразу намагаються відкрити рахунок на матчі. Диво в нападі на бомбардир Віктор Леоненко, звичайно, при підтримці гравців середньої лінії поля Коновалова, Каліткінцева, Мартинова і Шевченка. Ось ця четвірка грає в середній лінії поля. Решта гравців, враховуючи Мізіна, ну Мізін так перед двома центральними захисниками обрав позицію, виконує завдання тренера. Вів боротьбу за м'яч Андрій Шевченко, він є на місці правого півзахисника. Олексій говорив про те, що слід тримати нашим захисникам перші атаки. Зараз ви бачите президента Хорватії Франіо Туджмана, який присутній на цьому відповідальному матчі і, звичайно, сподівається на успіх своєї команди. Я ж продовжу думку щодо нашого захисту. То у захисті в нас досвідчені футболісти, які виступали у різних командах і в різних складах, навіть у збірній колишнього Радянського Союзу. І в складі збірної України вже зіграно ними солідну кількість матчів. Воротар Дмитро Тяпушкін має на своєму рахунку 5 матчів, капітан команди Олег Лужний – 6. Ну, Андрій Колесенко, що правда, лише один матч грав. І Юрій Кухіль – 5 матчів, і Сергій Шматоваленко – 3 матчі. Тож сподіваємось, що наш досвідчений захист зможе, звичайно, міру сил впоратися із таким грізним нападом, про який Олексій говорив. Це кращі футболісти, напевно, не лише тих клубів європейських, у яких вони виступають, але й одні з кращих футболістів Європи. На ваших екранах був один із легіонерів нашої збірної, Дмитро Тяпушкін, воротар, який захищає кольори московського «Спартака». І знову з м'ячем господарі поля Роберт Просіночки в центрі поля. Там його чекав Олег Лужний. Ну, а місце Лужного на правому фланзі одразу зайняв Юрій Букель. Звичайно, підстраховка дуже потрібна в захисті нашої команди, враховуючи те, що на високих швидкостях діють гравці лінії атаки збірної Хорватії. Ну, наша команда перехопила м'яч, поки що намагається розіграти комбінацію на своїй половині поля. Хорвати одразу вступають в боротьбу за м'яч. Бачите, не відходять на свою половину поля. Роберт Просіночки. Передача на правий фланг. Широким фронтом зараз атакують господарі. Сьогодні чудова погода тут у Загребі. Весна. День було 20 градусів, звичайно, вище нуля. І думаю, що футболістам сьогодні грати приємно. Все залежить від майстерності, від класу гравців. Ми дуже сподіваємося, що наша команда може сьогодні знайти протидію проти різних хорватів. І, ну, будемо відвертими, нас би влаштувала і нічия. І поки таке відносне затишшя у матчі, м'яч перебуває всередині поля. Хочеться кілька слів сказати і про гру нашої молодіжної збірної. Ця гра відбулася учора за 20 кілометрів від Загреба, невеличке містечко Запресич. І, напевно, вже болівники українські знають, ми повідомляли оперативно вчора результат, що наші хлопці молоді, на жаль, поступилися з рахунком 0-1, хоча в першому таймі мали солідну перевагу і могли забити принаймні 3 м'ячі. Ну, один гол то точно мав бути, це 100% можливість була у капітана команди Дмитра Парфьонова, і він не реалізував пенальті. А потім хлопці дещо знітилися і пропустили в другому таймі один єдиний м'яч. І таким чином
перша поразка у відбірковому циклі у нашої молодіжної збірної, і в неї залишилося 9 очок на рахунку, і вона ділить друге-третє місця у своїй підгрупі з командою Хорватії, а лідирують італійці, у яких 10 очок. Ну, а національні збірні України і Хорватії зіграли вже 13 хвилин у першому таймі, рахунок поки що не відкрито, і чергова атака господарів, і рахунок є 0-1, наша команда програє, Звонимир Бобан, капітан збірної Хорватії, відмінним ударом з лінії штрафного майданчика, вліво від голкіпера Дмитра Тяпочкина Кутворіт, забив гол. Отже, бояють болільники зараз на трибунах стадіону у Москві. Подивіться повтор цього сезону, як технічно було зіграно. І от наблизившись до штрафного, навіть у зміні, ні, метрів 22-23, Звонимир Бобан бездоганно виконав удар, буквально в кількох сантиметрах від лівої стійки воріт нашої команди. Ну що ж, прикро, прикро, що наша команда програє, але будемо сподіватися, що той час, що залишиться сьогоднішній зустрічі до закінчення матчу, наші зможуть знайти якісь цікаві тактичні ходи в лінії атаки, адже тепер треба як мінімум зрівнювати рахунок. До речі, я хочу звернути увагу на таку прикру цифру, цю чортову дюжину. 13-та хвилина. На 13-й хвилині у сьогоднішньому матчі Звонимир Бобан відкриває рахунок. Учора на 13-й хвилині першого тайму грі молодіжних мав відзначитися Віталій Косовський, але не забив м'яч із зручної ситуації. І на 13-й хвилині другого тайму, тобто на 58-й хвилині матчу, було забито єдиний м'яч у ворота нашої молодіжної збірної України. Тож справді нещасливе це число 13 для української команди. І знову йдуть вперед господарі поля. Роберт Просінечки дивиться, кому віддати м'яч. Вирішили зіграти через центр господарі. Ну, поки що нічого нашої команди не виходить при атаках хорватів. Можливо, зараз щось. Ні, ви зверніть увагу, навіть не відходять на свою половину поля, одразу атакують наших гравців в момент прийому м'яча хорвати. І, звичайно, це утруднює конструктивні дії збірної України всередині поля для того, щоб, можливо, вже розігравши комбінацію, кинути в прорив Віктора Леоненка або активно на перших хвилинах зустрічі діє на правому фланзі Андрій Шевченко. Знову Просинечки з м'ячем зіграв стінку, однак передачу одержав від партнера не точно. М'ячем Юрій Мартина. От дебютант спробував свої сили на такому високому рівні, яким є відбірковий матч першості континенту. Віктор Леоненко відтягнувся назад, зіграв пас Сергієм Коноваловим, однак Коновалов помилився при передачі. І на цьому, як бачите, все закінчилося для нашої команди. Безперечно, дуже складним буде цей матч для збірної України. Поки що у складі хорватської команди не дуже помітний Давор Шукер, один із кращих бомбардирів команди. І, до речі, учора на прес-конференції було організовано прес-конференцію для журналістів. І передбачалося, що будуть брати участь і представники нашої національної збірної, але вони їхали із Африки, з Австрії, де вони проводили тренувальний збір, і не встигли на початок прес-конференції. Але щодо Давора Шукера, то під час прес-конференції йому було вручено вчора приз кращого спортсмена року однієї із хорватських газет із міста Рієка. І там підкреслювало, що особливо його заслуга в тому, що він забив два матчі у грі з командою Італії в Палермо і приніс перемогу в гостях збірній Хорватії з рахунком 2-1. Атака правим флангом у виконанні хорватів з м'ячем Нікола Юрчевич, представник австрійського клубу «Казіно». Ну от тепер м'яч перевели на свою половину поля господарі, намагаються розіграти. Ну от, можливо, дають можливість потримати м'яч і голкіперу. Ні, вирішили зіграти через захисників. Це Дубравко Павлічич. Я дивлюсь, що Павлічич почав гру на місці правого захисника, потім ми його бачили в середній лінії поля. Ось зараз змістився на лівий фланг оборони. Ну, три захисники, Павлічич, Ярні і Юрчевич у захисті збірної Хорватії. От вони намагаються при атаках своєї команди підтримувати атакуючі дії збірної. Ну, от ще одна спроба у нашої команди, принаймні, вивести м'яч
подалі від своїх воріт, можливо, наблизитись і до воріт Дражена Ладіча, голкіпера збірної Хорватії. Поки що мало рухливості в діях нашої команди. Ну, таке враження, що футболісти ніби приречені. Звичайно, приголомшив їх такий швидкий гол на 13-й хвилині. Сергій Савелій сказав, що це дійсно неприємне таке, така цифра 13, ну, для нашої збірної, а от для збірної Хорватії це щаслива хвилина. От атака лівим флангом нашої команди, невеликими силами атакують футболісти. Передача на Каліткінцева, не встиг до м'яча Юрій. Ну що, можна пробити? Ні, не дозволяють господарі пробити, навіть з далекої відстані. Атака триває нашої команди, хоча було порушення правила, і м'яч все-таки залишився у нашої команди, і арбітр зустрічі Ганс Вебер не зупинив гру. Я хочу сказати, от ви бачите на своїх екранах представників батальйону українського миротворчих сил ООН тут у Хорватії. 70 бійців цього батальйону прибуло до Загреба, аби підтримати нашу українську збірну. Ну, своїми, можливо, вигуками, своєю підтримкою допомогти нашим хлопцям швидше оголтатися у таких умовах, можливо, і дещо й незвичних для них, адже їм зараз не часто доводиться грати при такій кількості вболівальників на трибунах і при такій, навіть сказати, шумовій підтримці. Знову господарі з м'ячем. Ну, от вони значно активніше діяли, більше рухалися на початку зустрічі. Зараз от зустрічаються до такої позиційної гри. Виконують чимало передач. Хороша передача Алена Бокшича праворуч. Ну, от м'як все-таки в штрафному майданчику у нашої команди. Знову Бокшич з м'ячем. М'яка навісна передача на просилечки. Удар по воротах. Ну, Ярні підключився захисник в атаку. Так, захисник збірної Хорватії, він саме бив по воротах. Ну, ви бачили, що там заважали йому наші захисники, і на цьому вже момент було вичерпано. Сергій сказав про підтримку нашої команди, от бійців. Є тут і група підтримки, це журналісти, їх 15, які представляють різні видання нашої країни. Це фахівці, тренери, які прибули сюди завдяки Федерації футболу України і компанії «Україна Футбол Інтернешнл». До речі, хочу продовжити, що і цю телевізійну трансляцію також організовано за допомогою Федерації футболу України і компанії «Україна Футбол Інтернешнл». І що ж, рахунок стає 2-0 на користь збірної Хорватії, і знову гарматний удар, цього разу вже не з 23 метрів, а із штрафного майданчика нашої команди і оплески болівників. Подивіться, як було забито другий гол. От м'ячем Шукер робить ривок у супроводженні двох гравців нашої команди, але гарматний удар. І от вам і Давор Шукер, головний бомбардир збірної Хорватії, подвоює рахунок. Ну що, наші поболювання, на жаль, справдились, і дійсно збірна Хорватії значно переважає збірну України. Я уявляю, як зараз переживає президент Федерації футболу України Віктор Максимович Банников. Він через хворобу не зміг прибути до Загреба. 21 березня, як повідомив мені кореспондент газети «Голос України» Микола Моторний, Віктору Максимовичу зроблено операцію видалення жовчного міхура. Її успішно провели доктор медичних наук Михайло Нечитайло та його асистент, кандидат медичних наук Петро Огородников. Ну що ж, на жаль, ми всі зараз засмучені, засмучений і президент нашої федерації Віктор Банніков, оскільки наша команда програє 0-2 уже всередині першої половини гри. Так, на 20-й хвилині першого тайму рахунок уже 2-0. І Давор Шукер перші 15 хвилин не настільки був помітний, але от ви бачите, він в потрібний момент завжди, як кажуть, вистрілить. Ну, в даній ситуації, мені здається, дещо помилився Юрій Букель, який мав різкіше зіграти і піти на м'яч, і відбити його. Він нібито, так було помітно, підсковзнувся, і Давор Шукер таким чином збільшує рахунок. Рахунок, ще раз нагадаю, 2-0 на користь збірної Хорватії. Олег Лужний підключився до атаки нашої команди, намагався віддати на Андрія Шевченка. Андрій Шевченко, перший матч цього юного, можна сказати, футболіста, якому ще немає 19 років, тож зрозуміле його хвилювання.
і до того ж і захист, і півзахист поки що мало дає передач в наші атакуючі лави, аби ми могли там. От зараз помилився досвідчений Олег Лужний. Він же повинен був прочитати ситуацію і трішечки пізніше стартувати для того, щоб одержати після ривка м'яч від Андрія Шевченка. Так, опинився в положенні поза грою, і одна із численних, нечисленних, на жаль, атак збірної України була на цьому зірвана. Ну, а що стосується Шукера, то от така статистика є. 13 матчів провели, одержавши незалежність футболісти Хорватії, і забили 22 м'ячі. 8 із них на рахунку Шукера. Ну і маючи таких гравців в середній лінії, як Бобан, Просінечки, Асанович та інші, то, звичайно, і забивати легше будь-якому бомбардиру. У нас, на жаль, сьогодні в середній лінії, ну от сподівання, можливо, на Юрія Калітвінцева, хоча будемо відвертими, Юрію сьогодні дуже важко, він зазнав травми кілька днів тому і, пам'ятаєте, пропустив один календарний матч чемпіонату України проти Таврії, стадії Київського Динамо. Ну, сьогодні вийшов на поле, щоб допомогти збірній України, але поки що ні у Юрія Калітвінцева, ні його партнерів по команді не виходять конструктивні дії. Ну, все може статися після перерви. Можливо, заспокоюються, одержавши таку перевагу відчутну господарі поля. Можливо, додадуть у спортивній злості наші футболісти і щось створять, але перший тайм програно, як кажуть, з усіх компонентів футбольного мистецтва. Сергій Коновалов з лівого флангу перейшов на правий на допомогу Андрію Шевченку. Ну, от він тут вів боротьбу за м'яч. До речі, Давор Шукер і успішно демонструє свої бомбардирські якості в національній першості Іспанії, де він грає за Севілью. Там на його рахунку 13 забитих м'ячів. Господарі м'ячем на своїй половині поля. Ну, ви, очевидно, звернули увагу, як грають хорвати. Вибух активності на половині поля збірної України, а потім така невеличка пауза. Це, звичайно, ознака класу. Динамо Київ зразка 75-86 років. Саме от у такий футбол грало і досягало значних успіхів на міжнародній арені. Ну, от і зараз хорвати взяли кілька секунд відпочинку. Підтягнувся назад Бобан, зіграв праворуч на Павлічича. І от на правому фланзі поки що без просування вперед. Перепасовують м'яч один одному господарі. І от тепер перевели м'яч на лівий фланг. Ну, немов запрошують футболістів збірної України, атакуйте нас, а ні. Наша команда отак вишукалася великими силами поблизу центрального кола і не атакують суперників. Ну, хорватам, маючи вже два забиті м'ячі, тепер можна, звичайно, контролювати ситуацію, контролювати м'яч всередині поля і, можливо, чекати вже навіть на атаки українських наших футболістів і здійснювати такі гострі контрвипади, які ще можуть призвести до забитих м'ячів у ворота збірної України. Щодо якогось малюнку гри нашої команди, то тут єдине, що можна чітко сказати, що на вістрі атаки Віктор Леоненко. І от Сергій Коновалов, він зміщується то з лівого флангу атаки на правий. Зараз він більше діє на правому фланзі. І от під шостим номером у складі команди діє дебютант Юрій Мартинов із команди «Зірка» Нівас Кіровоград. Він взагалі більше в півзахисті, але це чистий нападаючий у своїй команді в першій лізі. Він грає в нападі і грає успішно. Не випадково його команда в лідерах у першій лізі. От бачите, Юрій Мартинов зараз зіграв з Андрієм Шевченком. Я зрозумів, що Сергій Коновалов і Андрій Шевченко хвилин з п'ять тому помінялися місцями. На правому фланзі активніше діяв і перші хвилини постійно був Андрій Шевченко. І от зараз Андрій Шевченко намагався пробитися до штрафного майданчика. Там непомітно, можливо, для арбітра притримав за футболку його захисник збірної Хорватії. Але м'яч залишається в наших футболістів. І хочеться вірити, що ця чергова організація атаки буде змістовнішою. 28 хвилин зіграли команди у першому таймі в атаці збірна України. Рахунок, нагадаю, в матчі збірних Хорватії України 2-0 на користь господарів поля. І от Роберт Просінечки демонструє техніку середньої лінії поля і віддає м'яч
праворуч. Зараз атака правим флангом у виконанні господарів. Швидко переходять пріоритетці атак із своєї половини поля на половину поля збірної України господарі. І от навіть те, що усім складом захищаються наші футболісти, як чітко видно, що значно довше тримають м'яч у себе господарі. Наші футболісти дійсно і хвилюються, і приголомши їх і перший, і другий швидкі голи. І у них, на жаль, поки що не виходить нічого при організації атак. Ну, можливо, зараз з підключенням до атаки Сергія Шматоваленка вдасться щось створити нашим футболістам на половині поля суперників. З м'ячем Сергій Мізін, дивиться, кому віддати, зіграв із Юрієм Мартиновим, який був поруч з ним. Олег Лужний, Юрій Мартинов. Ну, ви знаєте, так от, спостерігаючи за діями Юрія Мартинова, можна сказати, що хлопець абсолютно не хвилюється. Ну, хлопець, якщо Сергій Савелій говорив, що юний футболіст Андрій Шевченко, то от за віком найстарший у нашій команді саме дебютант Мартинов, йому вже 30 років. До речі, вчора ми поверталися, гра зараз всередині поля, я такий епізод, ліричний відступ. Ми вчора поверталися з матчу молодіжних збірних і слухали пряму таку радіопередачу, радіоопитування хорватських спортивних журналістів щодо рахунку у сьогоднішній зустрічі національних збірних між командами Хорватії і України. То рахунки називалися практично усіма, хто брав участь в опитуванні, 3-0 і 2-0. Єдиний лише рахунок, а десь було опитано за той проміжок часу, що ми були в дорозі до готелю, з 15 осіб, то один лише вболівальник сказав, що рахунок 2-1, а так 2-0 і 3-0. І називалися прізвища футболістів, які забиватимуть голи, то серед них якраз і Бобан, і Шукер, і Бокшич. Ну, Бобан і Шукер вже відзначились, і хочеться, звичайно, щоб ті прогнози хорватських вболівальників не справдилися, щоб більше не відзначився вже і Ален Бокшич, а відзначилися навпаки хтось із наших футболістів, і той єдиний із хорватських вболівальників виявився, ну, нехай сказати так, реалістом. Рахунок 2-1, звичайно, на користь збірної Хорватії, все одно не влаштовує збірну України, але судячи з реальної ситуації, як проходить зараз поєдинок ці хвилини першого тайму, то на щось інше поки що нам важко сподіватися. І ще одна атака, чергова атака господарів поля. Роберт Просінечки з м'ячем, кому віддасть. Ну, атакує Сергій Мізін і підступний удар співзахисника нашої команди Сергія Мізіна пробив Роберт Просінечки. Зараз він на ваших екранах. Ну, це дійсно зірка європейського футболу. Роберт Просінечки високий на зріст, 1,82 у нього зріст, 76 кілограмів вага. Дуже швидкий, технічний, тактично грамотний футболіст. Ну, ви пам'ятаєте, що він ще у 90-му році грав за збірну Йогославії на чемпіонаті світу, а в 91-му році разом з клубом «Цивільна Зв'язка» завоював Кубок чемпіонів. Знову атака господарів. Просінечки, але невдало виконав зараз передачу у штрафний майданчик нашої команди. І Дмитро Тяпушкін, не затримуючи гри, одразу ввів м'яч в поле. Зіграв на Коновалова. Коновалов віддав м'яч капітану Олегу Лужному. Сергій Мізін. Треба більше рухатися. От зараз подивіться на екрани. Бачите, з м'ячем один футболіст, його партнери стоять. Треба більше рухатися, відкриватися, пропонувати себе інакше, створити перевагу ігрову на половині поля господарів просто неможливо. Правий фланг нападу української збірної цього разу зовсім оголено. Андрій Шевченко на лівому фланзі, до нього ж пішов і Сергій Коновалов. Хіба що Олег Лужний підключиться в атаку на правому фланзі. От зараз Юрій Мартинов, але в оточенні відразу п'ятьох футболістів збірної Хорватії. Важко було щось таке вчинити, ну, змістовне, так би можна сказати, Юрію Мартинову в тій складній ситуації. Ну, от у простих ситуаціях, на жаль, наші футболісти помиляються навіть при передачах. Ну, от ви зараз бачите трибуни, майже повністю заповнений стадіон «Максимір», як нам тут повідомили перед матчем, 53 тисячі місць на цьому стадіоні. Ну, і прогнозувалося, що буде 1020-25 болівників. На мій погляд, значно більше.
Можливо, буде в перерві точна інформація, ну а так 1035, мабуть, до 40 є болівників сьогодні на трибунах. Олег Лужний перехопив м'яч. Кому віддати? Нікому. Віддати нікому. От нарешті знайшов Юрія Мартинова. Мартинов, ви знаєте, мабуть, це такий найактивніший от в першому таймі у складі нашої команди. От засмучені тренери збірної України. От подивіться, як атакував досвідчений Ярні. Нашого дебютанта атакував з порушенням правил. Олег Лужний. Ну, зараз можна зробити навісну передачу на Леоненка. Леоненко веде боротьбу за м'яч. Поки що утримує його, але ні. Значно вищі на зріз захисники. Збірної Хорватії відібрали Віктора м'яч. І от швидка контратака у виконанні збірної Хорватії. Ну, могла бути контратака, але ні. Наші встигли все-таки повернутися. От тепер уже хорвати далися до розіграшу м'яча. Ну, а хто ж буде атакувати футболіста? З м'ячем пройшов просінечки метрів 20, і ніхто його не атакував. Як активно діє Ален Бокшич в оточенні кількох захисників нашої команди, і ті якось мляво атакували його, ледве не створив ще один слушний момент для того, щоб забити третій гол ворота нашої команди вхопив захисник збірної Хорватії. Відчувається розгубленість у діях наших футболістів. Ну це й зрозуміло. Відразу за 20 хвилин в першому таймі одержати два м'ячі у власні ворота. Але є ж досвідчені гравці у складі нашої команди. І слід не впадати у відчай, а шукати шляхи для організації атак. І ці шляхи більше, я бачу, шукаються правим флангом і без участі чистих нападаючих. От Олег Лужний все частіше з'являється на правому фланзі атаки збірної України. Поки що мляво діє наш півзахист, його практично непомітно. От я пригадую, що ми майже жодного разу не назвали прізвища у репортажі Юрія Калитвінцева. Найактивніший, так, я згоден з Олексієм, на мій погляд, Юрій Мартинов, який, щоправда, виступає не як організатор атак, але бере на себе функції, справді, які йому і які він виконує в команді «Зірка Нібат», функції нападаючого. Ви бачите, Юрій Калитвінцев одержав м'яч і не зміг чітко розпорядитися ним, тобто віддати його наперед в атакуючі лави, оскільки там не було кому на той момент віддати м'яч. Ну, Мартино найчастіше буває з м'ячем, от у першому таймі у складі нашої команди. Я звернув увагу на те, що він постійно, на відміну від його партнерів, відкривається. І тому, звичайно, що м'яч йому частіше віддають партнери, і він от за рахунок такої своєї активності помітний на полі. Ну, зараз Віктор Леоненко виконує штрафний удар. А чому ж не Юрій Калітінцев, штатний виконавець таких стандартних положень? Навісна передача, виходить воріт і помиляється Дражен Ладіч, і Андрій Шевченко міг зараз відзначитися в цьому епізоді. Можливо, зараз буде повтор. Так. От подивіться, Віктор Леонов підкрутив м'яч, він немов на парашуті так опустився на лінію воротарського майданчика. Буквально, ну я не знаю, можливо, кількох сантиметрів, щоб вище вистрибнути не вистачило Андрію Шевченку і переграти голкіпера збірної Хорватії Дражена Ладіча. Ладіч вів м'яч у гру, і зараз треба на другому поверсі поборотися за нього. Наша команда з м'ячем, і от помилка при передачі. Передача була неточною. Відповідь господарів поля. І вони помиляються. Ну от я можу для швидкого контакту. Ну Віктора, для чого ж він відійшов назад? Йому треба було підкритися і зробити ривок вперед. Про розрахунку на діагональну передачу за голови захисників збірної Хорватії. Ну що ж, іще один момент було втрачено нашою командою. Зараз із-за бокової м'яч у гру веде Олег Лужний. Він на ваших екранах, капітан команди, досвідчений спортсмен. Але, на жаль, поки що не тільки у Лужного, а й його партнерів не виходить гра така, на яку вони здатні. Ну, а наша команда, безперечно, перспективна. І я гадаю, що от навіть за рахунок таких поразок від сильних команд, як Італія, будемо сподіватися, що Італію наша команда обіграє таки, як Хорватія, от буде набуватися досвід. Тренери у нас кваліфіковані, Сонько, от в цьому матчі йому допомагають Онищенко, Зуя, начальник команди Резнік. От ці люди, тренери і футболісти зможуть таки створити
конкурентоспроможний колектив національну збірну України. Із м'ячем Шукер, Давор Шукер на лівому фланзі його атакує Олег Лужний. Так спокійно, своє задоволення грає Шукер. Що поробиш, майстер з великої літери, у нього виходить на полі буквально все те, що він хоче. Оце погано, мені здається, діють в такому дуеті, у цьому матчі все-таки, хоча не можна сказати непогано, оскільки поки що результату ніякого це не принесло, але от Мартинов і Леоненко, хоча вони вперше зустрілися на полі у цьому офіційному матчі разом в одній команді, але у них, я помітив, є розуміння один одного, вони відчувають вже якось один одного. І от зовсім мляво діє наш півзахист, тому і на голодному пайку перебувають наші нападаючі, хоча їх не так і багато в атакуючих лавах. Ну той же Віктор Леоненко і зараз Юрій Мартинов, і от Сергій Коновалов підтягується, Андрій Шевченко на лівому фланзі. Але вони, от Коновалов одержує м'яч безпосередньо від Олега Лужного, від захисника. Півзахист наш, мені здається, у цьому матчі, ну просто віддав повністю середину поля збірній Хорватії, і тому не виходить якихось атакуючих дій. От Юрій Калитвинцев ніби почув, що ми критикуємо наших захисників. Непогана передача на Андрія Шевченка, але що ж, досвід, є досвід, і я гадаю, що в Андрія і майстерність з досвідом прийде. От наші вели м'яч із забокової, кинули, це був Андрій Шевченко із залкової води, вкинув м'яч на Віктора Леоненка, ну а Леоненка там одразу двоє захисників досить таки щільно опікали, і у Віктора нічого не вийшло от, в боротьбі за м'яч, він програв в цьому епізоді. Нікола Юрчевич водить м'яч із забокової, зіграв на Званіміра Бобана, от наші, здається, уже не в середній лінії поля зустрічають суперників, а в окремих епізодах атакують їх і на половині поля збірної Хорватії. Така відмінна передача на Ярні, метрів на 40-45. А перед тим я хотів звернути увагу, ну, не став перебивати Сергія, можливо, пам'ятаєте, хвилин 5-7 тому, яку, ну, я не знаю, просто фантастичну передачу виконав Ален Бокшич, перебуваючи поблизу центрального кола, діагональна передача метрів на 40 і буквально на ногу, на прямий підйом своєму партнерові Юрчевичу, який підключився до атаки. Такі, звичайно, моменти, такий футбол у виконанні майстрів приносить задоволення, приносить насолоду. Олег Лужний, ще одна спроба нашої команди. Ну, ви звернули увагу, дещо позвалішали наші спортсмени. Зараз була непогана атака. Ну, там все в рамках правил показує арбітр. Матч триває. Ви не бачите на власних екранах, а ми тут на стадіоні АОТ показали Андрія Шевченка, який одержав травму. Ну, це було, сподіваємось, все-таки арбітр перебував поблизу і не зафіксував порушення правил. Це було чисто ігрове таке зіткнення. Поспішають наші лікарі на допомогу до Андрія Шевченка. А гра тим часом триває, і всередині поля контролюють м'яч футболісти збірної Хорватії. Ну що, порушення правил і жовту картку. Так, Ганс Вебер, німецький арбітр, показує жовту картку Андрію Телесненку, здається. Так, Андрій Телесненко зараз і повторюється, видно було. Ну що ж, тут дійсно дуже грубе порушення було. І справедливо Вебер показав жовту картку нашому гравцеві. Ну, хочу сказати кілька слів про Андрія Шевченка. Молодець, от зараз він, до речі, на ваших екранах. Він в цьому епізоді мужньо кинувся на м'яч, не побоявся атлетичних захисників збірної Хорватії. І от під час такого зіткнення зазнав пошкодження. Ну, це свідчить про справжній спортивний характер Андрія Шевченка. Поки що йому арбітр не дозволяє увійти в поле. Він просто не бачить Вебер, арбітр зустрічі. І зараз виконують штрафний удар господарі поля. Ну, навіть так дещо по-цирковому вирішили розіграти цей м'яч хорвати. Нічого у них не вийшло. І от Віктор Леоненко на правому фланзі. Ну, а хто поруч? Поруч нікого, крім футболістів збірної Хорватії, не було. І що ж, нічого дивного в тому, що Віктор Леоненко втратив м'яч. Партнери не відкрилися, не допомогли в реалізації атаки нашому єдиному поки що форварду. Я звертаю увагу, що Леоненко постійно відходить назад, середню лінію поля.
Отже, до закінчення першого тайму залишається 4 хвилини, якщо арбітр зустрічі не додасть ще до ігрового часу хвилину другу. Ну, були зупинки, але не тривалі. 2-0. Збірна Хорватії виграє у нашої команди, збірної України. Нагадаю, що на 13-й хвилині відзначиться Бобан, на 20-й Шукер. Два красивих за виконанням удари і два м'ячі в сітці голкіпера збірної України Дмитра Тяпушкіна. Положення поза грою відразу два наших нападаючих, Сергій Коновалов і Віктор Леоненко, перебували в положенні поза грою після передачі Олега Лужно. Ну, цього разу просто так штучний офсайд майстерно виконали футболісти збірної Хорватії. І чергова атака, на щастя, для наших українських футболістів не вдалася. Юрій Мартинов намагався розпорядитися як слід м'ячем всередині поля. Порушили проти нього правила. І знову атака правим флангом. Ну що ж, цього разу активно у першій половині матчу активно діють наші футболісти лише на правому фланзі. Чекає передачі Андрій Шевченко. Так, Олег Лужний помітив його. І Андрій Шевченко трішечки не встиг. Наш 9-й номер на цю непогану передачу Олега Лужного. Але продовжують атакувати українські футболісти. Леоненко, Шевченко. Але один в оточенні відразу 6 футболістів збірної Хорватії. Звичайно, важко щось зробити у даній ситуації, але от зараз, ви бачите, так по-джентльменськи чинив, здається, це був Давор Шукер, ні, це був 6-й номер збірної Хорватії Славен Біліч. Він помітив, що на газоні травмований лежить Віктор Леоненко, і арбітр не зупиняв гру, але вирішив так футболіст збірної Хорватії привернути увагу арбітра все-таки до ситуації з Віктором Леоненко. Ну от останні хвилини свідчать про те, що у нашої команди вже дещо виходить при організації атак. Який відмінний пас, ну, можливо, не гірший, ніж той, який виконав Ален Вокшич хвилин 15 тому. Виконав зараз капітан нашої команди Олег Лужний, зробив діагональну передачу на Андрія Шевченка. І ви бачили, одразу була гостра контратака нашої збірної. Зараз хорвати знову вдаються до розрушу м'яча в середній лінії поля. Це Білич. Дивиться, кому віддати. Наша команда, наші футболісти не атакують його. І от тепер уже передача на правий фланг. Ну, ширше діють при результаті атак господарі поля. Наші, от, як справедливо підмітив Сергій Савелій, більше використовують правий фланг і атакують через центр. Отже, перший тайм зіграно. 2-0. Збірна Хорватії виграє у збірної України. Перерва. Продовжуємо наш репортаж із Загреба, стадіону «Максимір», з відбіркового матчу Чемпіонату Європи між національними збірними Хорватії і України. Щойно почався другий тайм. Нагадаю, що рахунок 2-0 на користь збірної Хорватії. Ці два м'ячі було забито в першому матчі. На 13-й хвилині відзначився Звонімір Бобан і на 20-й хвилині Давор Шукер. І, можливо, хто почав дивитися наш матч з другого тайму, тож про склади команд, гості, збірна команда України. У воротах Дмитро Тяпушкін, перший номер. І далі другий номер Олег Лужний, третій Андрій Телесненко, четвертий Юрій Букель, п'ятий Сергій Шматоваленко, шостий Юрій Мартинов, сьомий Сергій Мідін. Заміна у складі збірної України. Щойно оголошено по стадіону, що замість Юрія Мартинова, який грав під шостим номером у першому таймі з команди «Зірка Ніба» з Кіровоград, це перша ліга, на поле вийшов під 13-м номером Геннадій Орбу, донецький «Шахтар». Отже, сьомий номер Сергій Мізін, «Динамо», восьмий Юрій Калитвинцев, «Динамо», дев'ятий Андрій Шевченко, десятий Віктор Леоненко і одинадцятий Сергій Коновалов. Всі футболісти, ті три заключні, які я назвав, з київської команди «Динамо». Ну і тренери наші, ви знаєте, Анатолій Коньков,
Головний тренер, йому допомагають Володимир Онищенко і Валерій Зуєв, начальник команди Дмитро Резнік. Склад господарів поля. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, ті болівники, які почали з другого тайму стежити за цим поєдинком, що наша команда виступає у синій формі, їх ворота на ваших екранах праворуч, ліворуч ворота господарів, хорвати виступають у комбінованій формі. Отже, в воротах Дражен Ладіч, Кроація, Хорватія. Другий номер Нікола Юрчевич, казино Австрія. Третій Роберт Ярні, Ювентус Італія. Четвертий Дубравко Павлічич, Геркулес Іспанія. П'ятий Нікола Єркан, Ов'єдо, Іспанія. Зараз увага в атаці господарі, але з м'ячем уже Дмитро Тяпушкін. Шостий номер Славен Біліч, Карлсруе, Німеччина. Сьомий номер Альоша Асанович, Хайдук. Восьмий номер Роберт Просінечки, Ов'єдо, Іспанія. Дев'ятий Давор Шукер, Севілья, Іспанія. Десятий Звонімір Бобан, Мілан, Італія. Одинадцятий Ален Букшич, Лаціо, Італія. Головний тренер спільної. Зараз цікавий момент був, ви, звичайно, стежили за ним. Десятий головний тренер збірної Хорватії Мірослав Блажевич і тренер-консультант Томас Івич. Арбітри сьогодні мають такий склад. Ганс Вебер, суддя в полі, Клаус Плетенберг і Ганс Воль, лайнсмени. Всі арбітри із Німеччини. Отже, збірна України зараз провела атаку і одержала право на кутовий удар. Ми дуже сподіваємося, що після перерви наші футболісти будуть діяти значно активніше. Можливо, їм вдасться забити хоча б гол престижу. І ви знаєте, мені повідомили, що деякі фірми встановили призи для наших футболістів. Ну, не знаю, чи дістануться вони комусь. Так, торгівельний дім «Атлантіда» і спільне підприємство «Калімфо», президент цієї фірми Армен Кочарян, встановили приз для гравця, який заб'є переможний гол у складі нашої команди. Ну, чи буде та перемога, сказати важко. А акціонерна страхова компанія «Енерополіс» встановила приз для гравця нашої команди, який заб'є перший гол. Ну, хотілося б, щоб це були такі гравці. Ну, а ці фірми, вони займаються благодійною діяльністю. Представники «Енерополіса», керівники Василь Потапович Махно, Олександр Дем'янович Толепенко повідомили, що ця фірма спрямовує свої кошти на поліпшення життєвих умов киян. Це стосується і фірми «Калімфо». Ну, а зараз був, ви бачите, дуже неприємний момент. Жовту картку одержав Нікола Єркан за грубу гру проти Андрія Шевченка. І прикро буде, якщо, звичайно, не зможе продовжити гру наш молодий нападаючий. Наприкінці першого тайму він вже, як кажуть, освоївся на полі і кілька разів активно підключався до атак своєї команди. І сміливо йшов на ігрові зіткнення із гравцями збірної Хорватії, не зважаючи на свій молодий вік і ще небагатий, так би мовити, досвід. Ви пам'ятаєте той епізод в першому таймі, коли в ігровому зіткненні він одержав травму. І знову травма, але виконує штрафний. Подача була в штрафний майданчик ближче до лінії воротарського майданчика, але, на жаль, наші футболісти не змогли як слід розпорядитися тим м'ячем, який їм надсилали. Футболісти збірної Хорватії були вправнішими в тому епізоді. І от зараз, напевно, будуть організовувати свою чергову атаку футболісти збірної Хорватії. Хоча, маючи уже перевагу в два м'ячі, звичайно, вони можуть діяти спокійніше і впевненіше, ніж наші футболісти, яким слід відіграватися. А це зробити важко і важко, враховуючи територіальну і ігрову перевагу збірної Хорватії. От зараз Біліч підключився до атаки своєї команди і зробив передачу ліворуч на Роберта. Нікола Єркан. Ну, там м'яч вийшов за бокову лінію, і наші футболісти швидко вели його у гру. Андрій Телесенко зіграв з Юрієм Каліцинцевим. Ну, Каліцинцев може зараз швидше пройти вперед. Ну, от вирішив зробити передачу, зіграв точно праворуч. Ну, я звернув увагу, що після перерви з виходом на поле крайнього півзахисника Геннадія Орбу, от наші футболісти стали ширше діяти на полі при організації своїх атак. Хоча в першому таймі, ви пам'ятаєте, вони намагалися пробитися переважно через центр, розраховуючи на активність Віктора Леоненка, ну і організовуючи свої атаки також більше правим флангом.
Така тактика успіху нашій команді не принесла. І от на 8-й хвилині другого тайму рахунок 2-0 на користь господарів. Бокшич. Передача була на Астановича, надто сильно. І Сергій Коновалов там веде боротьбу за м'яч. І за боковою м'яч у гру вводять українські футболісти. Звичайно, буде важко розраховувати нашим хлопцям на те, аби забити хоча б гол престижу або зрівняти рахунок, маючи в нападі лише одного Віктора Головенка. Ви бачите, як далеко відходить до своїх воріт Сергій Коновалов. І от зараз, ну, звичайно, захищатися слід, можливо, і цією командою, але потім вже ж потрібно і переходити швидко в атаку. А от Сергій Коновалов зараз і в захисті не допомагає, а просто ближче до лінії штрафного майданчика нашої збірної спостерігає за ходом поєдинку, за тим, як м'яч розігрують футболісти збірної Хорватії поблизу нашого штрафного майданчика. А Дмитро Тяпушкін зараз вводить м'яч у гру, удар від воріт, і наші футболісти вишколилися там в районі центрального кола, очікуючи передачі від голкіпера. Ну от точно зіграв Дмитро Тяпушкін. Далі м'яч уже вийшов за бокову лінію, і господарі поля ведуть його з ауту у гру. Хоча не згодні з таким рішенням арбітра Леоненко і Орбу. Але все-таки саме Нікола Юрчевич, захисник команди Хорватії, вів м'яч у гру. Зараз він з м'ячем. Ну от наші, ви бачите, намагаються от уже грати, застосовуючи пресинг на половині поля суперника. Для того, щоб пресергувати, треба мати дуже хороші фізичні кондиції, добре підготовленими функціонально. Ну, саме от в цьому компоненті, на мій погляд, в цій зустрічі наші футболісти поступаються хорватам. Особливо це було помітно на початку зустрічі, всередині першого тайму, коли досить швидко здобули територіальну ігрову, а потім уже матеріалізували цю перевагу господарі, саме за рахунок більшої рухливості на полі, значно вищої активності. Ну а в результаті одержала наша команда два м'ячі. І от тепер тільки сподівання. Ну і Сергій Саверій вам говорив, що треба звернути на склад збірної Хорватії, щоб зрозуміти, який суперник у нашої команди в цьому матчі. Ось кілька буквально хвилин не атакували футболісти збірної Хорватії. І болільники вже були незадоволені, вони чекають від своїх футболістів атаки, атаки. І ось ви бачите, ніби приспали пильність футболісти збірної Хорватії. Зараз на повторі ми побачимо, так рукою зіграв у штрафному майданчику Давор Шукер. До того, навіть якби й проти нього і порушили правила, було чітко помітно, що підіграв собі рукою Давор Шукер в ході цієї атаки. Андрій Шевченко уже на лівому фланці атаки. Ви пам'ятаєте, що у першому таймі Андрій Шевченко спочатку діяв на правому фланці, потім на лівому. І от на початку другого тайму він знову був на правому фланці. Проти нього було на розі штрафного майданчика порушено грубо правила. Нині ж я бачу, знову Сергій Коновалов перемістився на правий фланг, а Андрій Шевченко більше діє ближче до центра і до лівого флангу. І ось Сергій Коновалов. Ну що зараз зробить нападаючий, який мав зараз виконувати функцію розігруючого підзахисника? Так, він помилився під час передачі. І може бути небезпечна контратака збірної Хорватії. Передача за Мімедальчик. Ні, тут Дмитро Тяпушкін легко і впевнено забирає м'яч в руки. Але все-таки приємно, що наші футболісти не відсиджуються в атаках, в захисті своєї команди, і все частіше йдуть вперед, от швидко переходять в центральну лінію поля. Ну, думаю, що відбулася серйозна розмова в роздягальні нашої команди. Тренери підказали своїм підопічним, як треба діяти після перерви. І зараз ми все частіше бачимо футболістів у синій формі поблизу воріт Дражена Ладіча, голкіпера збірної Хорватії. Ну, неточна передача в свій майданчик у виконанні Віктора Леоненка. І зараз уже, от бачите, притисли до воріт своїх суперників українські футболісти і змусили тих помилитися при передачі. Ну, власне, відверто Павлічич вибив м'яч в аут, триваючи атакою. От можливість швидкої контратаки у Хорватії. Праворуч просить м'яча, от він зараз в центрі вже Бокшич, одержує м'яч Бокшич, але тут чітко зіграв Олег Лужний.
прийшов на допомогу центральним захисникам і завадив грізному нападаючому. В простій ситуації зараз помилився Дмитро Дякушкін. Хорвати з м'ячем продовжують таку тривалу осаду воріт нашої команди. Це Ніколай Юрчевич. І помиляється Юрчевич. Орбу, Геннадій Орбу, м'ячем на правому фланзі. Фінтмешки виконав Орбу, але порушив правила Дубравко Павлічич проти нього. Ну, арбітр не став робити попередження захисникові хорватської команди. Нагадаю, що в першому таймі в пасиві нашої команди попередження у Андрія Телесненка. Зараз Віктор Леоненко буде виконувати. Ну, не зрозуміло мені, чому саме Віктор Леоненко, а не Юрій Каліцвінцев. Ось зараз Каліцвінцев з м'ячем і змушений віддати назад, оскільки всі партнери Юрія були щільно прикриті співзахисниками і захисниками збірної Хорватії. І от лише через свій захист Каліцвінцев вирішив продовжити атаку, а капітан нашої команди Олег Лужний у надзвичайно простій ситуації помилився. Засмучений Анатолій Дмитрович Коньков, засмучені його помічники по тренерському корпусу. Ну, нічого не втрачено ще, навіть якщо наша команда і програє. Попереду ще чимало матчів в нашій групі. Принагідно, я хочу запросити болівників підтримати збірну України. 29 березня о 21 годині 30 хвилин на республіканському стадіоні матч із командою Італії. А в цей же день на стадіоні «Динамо» о 18 годині зустрінуться молодіжні або олімпійські, які ще називають збірні України і Італії. Так що попереду у нас ще чимало цікавих футбольних поєдинків за участю національної збірної і молодіжної збірної України. От удар і от тут положення поза грою було. Арбітр на лінії підняв прапорець. Ну, Юрій Калитвинцев влучив у Віктора Леоненка, який якраз і перебував у положенні поза грою. Хоча був удар по воротах і можна було б вважати і пасивним це положення поза грою, але як би там не було, м'яч все одно вручив Віктора Леоненка і ця атака не мала продовження активного для нашої збірної. А збірна Хорватії спокійно контролює м'яч у середині поля і такими вибухами відразу різко переходить до атакуючих дій, до штрафного майданчика. Ви бачите, і захисник підключається до атаки, в центр поля передають м'яч на Алена Бокшича. Ален Бокшич помиляється, і що, Геннадій Орбу, але кому ж віддати? Ну, тут четверта грубість. Так, жовту картку має, звичайно, показати в даній ситуації Ганс Вебер. Ні, обмежився усним попередженням. Зауваженням Ніколі Юрчевичу. Так. А от уже протягом останніх 5-6 хвилин Юрчевич уже тричі порушував правила і можна було б уже підняти, мабуть, і жовту картку. Ну, хоча це навряд чи допоможе нашій команді. Віктор Леоненко зробив ривок, передача була адресована йому. Зараз Каліцвінцев вів боротьбу за м'яч із просінечки. І з м'ячем господарі поля вони знову йдуть швидко вперед. Поки що у чотирьох і семеро гравців у синіх футболках, гравців національної збірної України. Прострільна навісна передача, однак м'яч зрізався з ноги Роберта Ярні і вийшов за лінію воріт збірної України. Дмитро Тяпушкін не поспішає вводити м'яч у гру, ну, можливо, надає можливість своїм партнерам трішечки відпочити. Зіграв на Сергія Мізіна. Мізін на Коновалова. Коновалов змістився в центр і ось тепер через лівий фланг продовжують організовувати свою атаку наші футболісти. Ну, впав Андрій Шевченко, який був з м'ячем на лівому фланзі. Його там підштовхнули. Андрій Телесненко з м'ячем. І ви знаєте, особливо прикро, коли от в таких простих ситуаціях, як от в попередньому епізоді, наприклад, Сергій Мізін віддавав таку, ну, можна сказати, якусь недбалу передачу, і Андрій Шевченко змушений був боротися вже за м'яч, а не прийняти його спокійно і спробувати організувати атаку. А футболісти збірної Хорватії тим часом організовують чергову свою атаку. Тавор Шукер на лівому фланзі зіграв з партнером по збірні. І ви бачите, як легко буквально розійшлися, розступилися наші захисники і дозволили організувати таку гостру атаку. От Роберт Просінецький, ви подивіться, як чітко в один дотик зіграв. І, ну, звичайно, тут щастя вже було на боці збірної України.
Але Сергій, зверни увагу на те, як підключився своєчасно до цієї атаки захисник Роберт Ярні. Це саме він одержав таку точну передачу і вийшов практично сам на сам з нашим голкіпером. Ну що ж, тут просто не пощастило захисникові збірної Хорватії. І хорвати втратили ще одну слушну можливість для того, щоб забити гол у ворота збірної України. Ну, зараз ігрова і територіальна перевага повністю на боці господарів. Отакі окремі атаки, якими порадували нас українські футболісти на початку другого тайму, у наших футболістів вже не виходять. До речі, Роберт Ярні, звичайно, має і досвід, і має майстерність підключення до атаки, адже він грає за такий іменитий клуб, італійський Ювентус, клуб, який зараз впевнено, до речі, лідирує в італійському чемпіонаті і, напевно, не залишить жодних шансів. О, тут повинно бути вилучення. Сережа, вибач, що я тебе перебив. Юрчевич, у нього ж була жовта карта чи ні? Ні. Значить, перше попередження. Ну, я просто там, у нього було кілька порушень, і суддя обмежувався це усними зауваженнями. Я вже так було зрадів, думаю, так, що, можливо, чисельна перевага хоча буде у нашої збірної. Ні, в тому епізоді мав би давати Ніколі Юрчевичу Ганс Вебер, звичайно, уже жовту картку, але він обмежився усним зауваженням, і от жовта картка. Тепер у нас нічия, здається, за жовтими картками. 1-1 у Телесненка, у нашого жовта картка і у Ніколи Юрчевича. От передача була зараз на Андрія Шевченка, не точно, і знову з м'ячем. Футболісти у комбінованій формі. Збірна Хорватії йде вперед. Алан Бокшич м'ячем технічно обіграв зараз Геннадія Орбу. Але Орбу зараз немов приклеївся до нього. Удвох тепер наші футболісти атакують на правому фланзі Ніколу Юрчевича, який от ми бачимо, хоча і захисник, але постійно йде вперед і до під часу є на місці право навіть нападаючого. Це момент, коли Бокшич зміщується в центр. І за боковою вів м'яч у гру Сергій Шматоваленко. Йому ж робив передачу зараз Сергій Мізін, а прогавив цей момент Сергій. І от тепер уже з м'ячем господарі. Хороша передача. М'яч у штрафному майданчику нашої команди. Але там впав хорватський футболіст і втратив можливість. От він на ваших екранах, Славен Біліч. Втратив можливість для того, щоб продовжити цю атаку. Нападаючі півзахисники нашої команди дають змогу захисникам збірної Хорватії активно підключатися до атак збірної Хорватії, бо вони практично не турбують їх своїми атакуючими діями. От ви бачите, участь в атаці брали і Нікола Юрчевич, і Славен Біліч, оскільки їм, відверто кажучи, роботи в захисті сьогодні практично немає, окрім там кількох, ну, будемо відверто говорити, незначних епізодів в атакуючих діях нашої збірної. Ну, там Єркан і Павлічич удвох опікають, я маю на землі не в цьому епізоді, а протягом матчу, удвох опікають Віктора Леоненка і практично не дають йому можливість і кроку ступити для того, щоб одержати м'яч. От ще одна чергова атака через просінечки збірної Хорватії, хороша передача на лівий фланг. Ну, далі, ні, навіть немає, намагається Ярні обіграти двох гравців збірної України, це у нього не вийшло. І зараз тут відверте порушення правил, бив ніг нашого капітана Олега Лужного. Ви знаєте, я подумав, якщо наш тренер Анатолій Дмитрович Коньков, по суті, дебютує на посту головного тренера, то зверніть увагу, Мирослав Блажевич, дуже досвідчений головний тренер збірної Хорватії, йому 61 рік, він свого часу тренував навіть збірну Швейцарії, а також такі відомі клуби, як Грасхопер, Сьон, Нан, Пао. І консультант у нього, славнозвісний Томіслав Івич. Івич, до речі, є консультантом всіх хорватських збірних. Дуже авторитетний фахівець. Можливо, ви, якщо стежили за пресою, пам'ятаєте, що саме з Івичем консультували російські легіонери. Насамперед Кульков. Тренером Бенфіки, коли був тренером Бенфіки саме Ївіч. Геннадій Орбу на рівному фланзі технічно зараз зіграв, обіграв Юрчевича. От прийшов до Юрчевича на допомогу Павлічич і на цьому все закінчилося для нашої команди. От на ваших екранах був зараз, промайнув так, Геннадій Орбу. Молодий півзахисник збірної України. Це лише другий його матч у складі національної команди. Він представник Донецького Шахтаря.
Ну от в першому темі ми називали, що в запасі у збірної України Суслов, Сакі, Кушок, Комін і Орбу, який з'явився після перерви на полі. От так ми з журналістами, з нашими колегами тут під час перерви обмінялися думками. В запасі жодного нападаючого. Ну, як можна посилювати атаку нашої команди, якщо в запасі навіть немає форвардів? Це біда, звичайно, біда і нашого футболу, і наших тренерів. На жаль, їх немає не лише в запасі, а не було, здається, і на тренувальному зборі вже більше нападаючих. Усі ті нападаючі, які були на тренувальному зборі, вони практично і задіяні у сьогоднішньому матчі. Не зміг. От подивіться, Завор Шухер виходить один на один із Петром Тяпочкиним. Ну і що, як кажуть, гол останньої надії, жовта картка і, звичайно, 11-метровий штрафний удар. Ну а що скаже арбітр в тому плані, як покарати, крім пенальті нашого голкіпера? Давайте подивимося зараз за повтором цього епізоду. Дійсно, майстерно зараз обіграв Тяпочкина. Давор Шукер був збитий з ніг, пенальті, а чи буде червона карта за полосанню надії? Ні, він уже показав жовту картку. До м'яча підійшов Роберт Протінецький, представник іспанського клубу Ов'єдо. Протінецький технічно б'є, і рахунок стає 3-0 на користь збірної Хорватії. Ну що тут скажеш? Сумно. Так і запишемо. Роберт Протінецький, 3-0. На 13-й хвилині відзначився Бобан, на 20-й Шукер. І от кілька секунд тому реалізував бездоганно, виконав удар і реалізував пенальті. Ось цей білявий футболіст, який на ваших екранах, Роберт Просінечки. Що ж, на жаль, більш близькими у своїх прогнозах були ті хорватські вболівальники, які вчора у прямій радіопередачі прогнозували саме рахунок 3-0. Що про я повинен сказати, що жодних прогнозів на більший рахунок не було. 3-0, 2-0 і 2-1. Тож, звичайно, неприємно, якщо рахунок і залишиться таким, коли в графі української збірної залишиться нуль забитих м'ячів. Хай би наші футболісти ще забивали, а от щодо прогнозів у кількості забитих м'ячів хорватськими футболістами, нехай би так уже і залишалося, оскільки менше вже ми зробити не можемо, а більше не хотілося б, аби забили хорватські футболісти. І, можливо, вони вже заспокояться, досягнутим, і це дасть змогу нашим футболістам принаймні забити гол престижу на полі сильного суперника. Хоча наш оптимізм стане, немов березневий сніг, знову в атаці Ален Бокшич на правому фланзі. Зможе обіграти двох гравців збірної України? Ні, не вдалося. Андрій Колесенко вибив м'яч в аут. І от тепер Роберт Просінечки, який хвилину півтори тому відзначився, розвивавши пенальті, ввів м'яч у гру із-за бокової лінії. Альоша Астанович. І передача на лівий фланг. Там один Ярні, ніхто його не атакує. І удар. Удар з 25 метрів. І дуже неточно виконав цей удар захисник збірної Хорватії. Він зараз на ваших екранах. Гравець італійської команди Ювентус. До речі, сьогодні італійська збірна грає відбірковий матч чемпіонату Європи з командою Естонії, з явним аутсайдером нашої групи. І нас також, звичайно, цікавить цей результат, оскільки збірна України і збірна Італії мають по 4 очки у групі. Попереду у них відповідальні матчі, зокрема, очна зустріч у Києві, нагадаю, 29 березня. Олексій про неї вже говорив. Так от, ми зв'язувалися із нашими колегами в Києві під час перерви, і вони сказали, що після першого тайму у матчі збірних Італії і Естонії був дещо несподіваний результат, нічия 0-0, який зараз там рахунок, ми не знаємо. Звичайно, хотілося, аби матч так і завершився нічийним результатом,
Хоча важко на це розраховувати, зважаючи на те, що ще раз підкреслюю, збірна Естонії – це явні аутсайдери нашої групи. Сергій Мізін виконав довгу діагональну передачу на лівий фланг на Геннадія Орбу, але наш півзахисник Орбу не встиг до м'яча. І готують заміну тренери хорватської команди. На ваших екранах 13-й момент – це Джева Туркович. Ну, а обрисками проводжають поля болільники Алена Бокшича. Він сьогодні дійсно був одним з кращих у складі збірної Хорватії. Продемонстрував футбол найвищого гатунку. І в тому, що його команда веде з рахунком 3-0, звичайно, велика заслуга Алена Бокшича. Замість нього вийшов Джевад Туркович, який представляє команду Кроатія. Ну от Андрій Телесненко під час здійснення суперників зазнав пошкодження. Ну, це гаразд, він продовжує гру. Господарі поля від своїх воріт організовують свою чергову атаку. Павлічич не поспішає. Ну, зробив передачу ліворуч, але там активно зараз зіграв наш півзахисник Сергій Коновалов. Він з м'ячем. Передача на Віктора Леоненка. Віктор відправляв прорив Сергія Коновалова, але надто сильно виконав цю передачу, і Коновалов не встиг до м'яча. Важко щось сказати про дії нашої команди, про ще раз я про це говорив у першому таймі, про якийсь тактичний малюнок гри нашої збірної, оскільки їм доводиться частіше не захищатися, а переходячи в атаку, грають дві ланки нашої збірної, мені здається, це захист і більш-менш напад. Півзахист у нас зовсім відсутній. Звичайно, прикро, що немає у складі збірної України зараз в півзахисті таких досвідчених футболістів, як Сергій Ковалець і Юрій Максимов. Не вдалося нам буквально перед грою поцікавитися у наставника нашої збірної Анатолія Дмитровича Конькова, чому їх немає в складі. Здається, не було до цього матчу повідомлень про те, що вони травмовані на тренувальному зборі. А мені здається, що вони б не псували, звичайно, картину у сьогоднішній грі, оскільки півзахист нині практично відсутній. Дещо активізувався, щоправда, в другому таймі, слід віддати йому належне, Юрій Калитвінцев. Але один у полі, як кажуть, не воїн, я маю на увазі в лінії півзахисту. Господарі знову в атаці, от передача в штаний майданчик. Там Роберт Просінечки, його атакує Олег Лужний. Ну, технічна дія Просінечки. Ну, це викликає захоплення у болільників, але от крутися всі події Сергій Коновалов допоміг Олегу Лужному, і наші футболісти відібрали м'яч у Просінечки. Ну, на ваших екранах цей досвідчений і дуже авторитетний у футбольній Європі футболіст. Досвідчений за кількістю виступів в матчах високого рангу. Ну, а за віком йому 26 років, виступає він за іспанський клуб Ов'єдо. Ну, свого часу грав за іспанський Реал. Ви, очевидно, пам'ятаєте про це. Був там один з кращих гравців. До закінчення матчу залишається приблизно хвилин 13-14. Збірна Хорватії виграє у національної команди України з рахунком 3-0. Я нагадаю, що на 13-й хвилині відзначився Бобан, на 20-й Шукер, а на 71-й Просінечки реалізував пенальті. Мізін віддав праворуч на Лужного, Лужний на Коновалова. І от знову Коновалов змістився в центр, зіграв на Юрія Калітвінцева. Ну, а що зробить Калітвінцев? От там запропонував себе для передачі Геннадій Орбу. Зіграв з ним Калітвінцев, одержав передачу у відповідь, але це все без просування вперед. От нарешті хороша передача на правий фланг. Віктор Леоненко технічно п'яткою зіграв, але не зовсім зручно для партнера. Букель прийшов на допомогу групі атаки нашої команди. Ну, от зараз тривалий час тримають у себе м'яч українські футболісти. Відмінна передача, погодьтеся, через це поле. На Орб, Орб, що себе майдачі. Тут треба ще одного вірити і вбити. Удар, м'яч проходить поруч з лівою стійкою воріт збірної Хорватії. Ну, молодець, Геннадій, молодець, взяв ініціативу на себе і зміг пробити по воротах.
матчі Італія-Естонія рахунок 1-0 на користь італійської збірної. Тож, якщо італійці виграють поєдинок з естонською командою, то у них буде 7 очок, а у нашої збірної залишиться 4. І, як не прикро констатувати, але нам важко буде розраховувати в майбутньому на путівку до... Англії на фінал чемпіонату Європи. І ми бачили, як ще один м'яч літає під поворіт української збірної. Давор Шукер забиває свій другий м'яч у сьогоднішній зустрічі і загалом четвертий. Ну що ж, Давор Шукер, як кажуть, подивіться повтор цього поєдинку. Україна. Таке враження, що наші захисники дивилися при повторі, просто спостерігали за тим, як нападаючі збірної Хорватії одержує м'яч, ніби є бездоганно. І тут уже Дмитро Тяпушкін навряд чи зміг би допомогти своїй команді. Отже, 80-та хвилина зустрічі. Шукер робить рахунок 4-0. Дуже і дуже неприємний рахунок. І наша команда починає з центра поля. От заміна замість Ніколи Юрчевича. За 10 хвилин до закінчення матчу на поле вийшов Горан Влаович, представник італійської команди Падова. Геннадій Орбус м'ячем на лівому фланзі. Ну як зіграє? Зіграв в пас з Ікром Леоненком. Леоненко відтягнувся з лінії атаки ближче до середньої лінії. От Юрій Калітвінцев обіграв Асановича і зробив передачу праворуч, але поспішив і виконав цю передачу надто неточно. Там чекав м'яча, перебуваючи у хорошій позиції, Сергій Коновалов. М'яч зрізався з ноги у Юрія Калітвінцева, хоча передачу він намагався виконати, звичайно, непогано на Сергія Коновалова. І повертаючись до того неприємного епізоду, коли було забито четвертий м'яч у ворота нашої збірної, мені так здалося, що наші захисники спостерігали спокійно за Давором Шукером. Вони подумали, що було положення поза грою. Але ж досвідчені вже футболісти і Олег Лужний, і Андрій Телесненко, то варто було б, звичайно, грати до останнього, а не чекати свистка арбітра. І це призвело до четвертого м'яча у ворота нашої збірної, а щойно активно діяв на правому фланзі Андрій Шевченко. І що ж, своїми діями заробив, як кажуть, кутовий. Не знаю, чи принесе втіху, я маю на увазі, забитий м'яч у ворота збірної Хорватії, виконання цього кутового. Але от ви бачите, підтримують вболівальники. Я так не зрозумів, можливо, ви, напевно, чули оплески на трибунах, можливо, це підтримували наших футболістів, аби вони зовсім не впадали у відчай, а продовжували почувати себе гідно на полі і намагатися все-таки організувати пристойну атаку і забити принаймні гол престижу. 8 хвилин до закінчення зустрічі. З м'ячем Бобан зіграв на просінечки. І от хороша передача на правий фланг. Там Єркан підключився до атаки своєї команди, центральний захисник збірної Хорватії. Вдасться нашим гравцям вибити м'яч подалі своїх воріт. Вдалося. От тепер є можливість для швидкої контратаки. Треба набирати швидкість. От на правому фланзі Сергій Коновалов чекає передачу від Андрія Шевченка. Одержав м'яч. Шевченко підійшов до Коновалова, одержав м'яч у відповідь і удар Андрія з лінії штрафного майданчика. Ну що ж, це вже дещо схоже на контратаку. Чим від якої буде відповідь господарів? Роберт Просінечки йде вперед. Дещо затримався поблизу центрального кола. Віддав м'яч назад. І от тепер вже розігрують в середній лінії поля м'яч господарів. Знову Просінечки. Цікавий футболіст. Одразу видно почерк майстра. Дуже технічний. У багатьох епізодах він демонстрував вміння обігрувати наших футболістів. От зараз техніку подемонстрував і Альоша Асанович. Досвідчений футболіст і за віком. Асановичу 30 років. Ну а загалом найстарший в команді Хорватії голкіпер Дражен Ладіч, йому 32 роки. Він із клуба Хорватія. Один із небагатьох, хто представляє хорватські команди. Всі інші футболісти
виступають у провідних футбольних країнах Європи. Іспанія, Німеччина, Італія, Австрія. Облічить м'ячем. Зараз, вибачте, Олексій, зараз футболісти збірної Хорватії, мені здається, проводять тренування. І є така, під час тренування така гра в квадрат. І от ви бачите, тренуванням довго перепасовували вони м'яч на своїй половині поля. І відразу помітили ривок на лівому фланзі, яка непогана націлена передача. Не принесла цього разу вона сподіваного результату, належного успіху. Але як вони вміють от приспати пильність наших гравців і наших захисників, ніби спокійно перепасовуючи м'яч на своїй половині поля, показуючи, що їх результат уже цілком влаштовує, звичайно, 4-0. І потім націлена передача, такий стрімкий випад до воріт збірної України. М'яч середньої лінії поля. Юрій Буколь точну передачу виконав на правий фланг. От ще одна спроба нашої команди наблизитись до штрафного майданчика суперників. І неточна передача, але м'яч залишається у наших футболістів. Сергій Коновалов може цієї позиції пробити. Сергію треба бити. І виконав удар Коновалов. М'яч пролетів над перекладиною. От звернув, хапається за голову у розпачі Віктор Леоненко. Що поробиш, його партнер в цьому епізоді схиби. Подивіться, от треба було бити. А потім уже почав Коновалов обігрувати суперника і пробив вже із незручного для себе становища. Доки у нас така невеличка пауза, футболісти збірної Хорватії організовують свою чергову атаку з глибини своєї половини поля. Я скажу, що нам з Києва повідомили, що у матчі Італія-Естонія рахунок змінився 2-0 на користь збірної Італії. Ну там, я гадаю, не слід було очікувати іншого результату, а рахунок після першого тайму 0-0, це був справді несподіваний результат. У нас же матч наближається до завершення. Залишилось близько 4 хвилин і рахунок 4-0. Ще одна атака збірної Хорватії. Дмитро Тяпушкін вийшов сміливо нейтралізувати цю атаку проти Давора Шукера. Ну що, порушив правила Давор Шукер, але він вибачився. Ненавмисне було зіткнення із Дмитром Тяпушкіним. Це був чисто ігровий епізод. Геннадій Орбут з м'ячем на своїй половині поля. Зіграв Сергієм Мізіним. Віктора Леоненка шукав Мізін, знайшов. І от Віктор помилився при передачі. Хоча м'яч від ноги захисника хорватів Павлічича потрапив до наших гравців. Ну, одна із останніх, очевидно, спроб провести атаку. Втратив м'яч Сергій Коновалов і контратака збірної Хорватії. На високих швидкостях просуваються вперед хорватські футболісти. Удар! Ну, от зараз трішечки вперед вийшов Дмитро Тяпушкін і помітив це. Його славський футболіст, от він зараз на ваших екранах був. Це був Славен Білич. І таким навісним ударом намагався відправити м'яч під перекладину. Ну що ж, не вдалося йому це зробити. Отже, збірна Хорватії, в цьому вже можна не сумніватися, здобуває сьогодні ще 3 очки. І у них в активі у хорватів стоять 12 очок. У італійців 7, поки що у литовців 6, у збірної України 4 очки. Але, повторюю, ще не все втрачено. Попереду чимало матчів у нашій підгрупі. І в разі перемоги над збірною Італії 29 березня в Києві збірна України матиме шанс поборотися за одну із 2 путівок до фіналу першості континенту. Ну що ж, як кажуть, справді надія вмирає останньою. Хоча, мені здається, що все-таки треба бути реалістами і робити уже і прогнози, і ставку на гру нашої збірної у майбутніх відповідальних турнірах. Ми вчора дивилися гру нашої молодіжної збірної, вона прикро програла збірній Хорватії, але от мені здається, що саме цієї нашої молодіжної команди, а там непогані гравці, непогані виконавці, і потім у майбутньому і слід ліпити ту майбутню національну збірну України, який виступати і в відбіркових турнірах чемпіонату світу, і в відбіркових турнірах чемпіонату Європи.
поставити крапку цьому відбірковому циклі. І не заперечую, якби довели те, що я не правий, футболісти своєю грою збірної України у наступних матчах. Зараз із-за бокової будуть бити м'яч поле господарі. Ну, можливо, вони ще встигнуть провести одну з останніх атак, а поєдинок наближається до завершення. Хвилина друга, не більше, а можливо і менше, якщо арбітр не додав до ігрового часу якийсь час, оскільки були зупинки у грі, ви пам'ятаєте, Боман м'ячем, передача праворуч, на Шокера не зовсім точно, ну там чітко зіграли наші захисники. Коновалов тепер вів боротьбу за м'яч з просінечки. Сергій Коновалов на правому фланзі, але, здається, у наших футболістів вже не залишилося ніяких фізичних і моральних сил. Ну, от Юрій Калітвінцев, хороша передача на правий фланг. Ну і там чітко зіграв Роберт Ярні. До речі, з Києва нам щойно повідомили, що знову змінився рахунок у відбірковому матчі Чемпіонату Європи між збірними Італії та Естонії. Італійці, мені здається, вони знають, що хорвати вже 4 м'ячі забили ворота збірної України, і тому намагаються їх наздогнати сьогодні за забитими м'ячами. Рахунок уже 3-0 на користь збірної Італії. Небезпечна атака збірної України. На жаль, м'яч так і не побував у воротах збірної Хорватії. І на цьому ми завершуємо наш репортаж, який було організовано Федерацією футболу України, компанією «Україна Футбол Інтернет» і головною редакцією спортивних програм Національної телекомпанії України. Коментатори Олексій Семененко і Сергій Савелій. Хай вам щастить на все добре і до наступних успішніших матчів нашої збірної. На добраніч, друзі.